Гість у нашій студії сьогодні Юрій Повх, полковник, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Північного напрямку. Пане Юрію, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Дякую, що завітали. Дякую. Пане Юрію, ну от, власне, 500 днів великої кровопролитної виснажливої війни. Ми, звичайно, боремося і ми виграємо цю війну. А який б от зараз був сюжет, власне, про вдалі операцію, яку б ви операцію назвали самою вдалою? Ну, кожна операція по-своєму унікальна. Було звільнення Київщини. Мої колеги, які побували в місцях розташування російських військ, казали, що при всій їх навченості вони ще такого обґрунтованого, укріпленого району не бачили. Тобто вигнати росіян з-під Києва – це був один успіх. Вигнати росіян з Чернігівщини, Сумщини – це інший успіх. Вивільнення Харківщини, правобережжя Херсонщини, самого Херсону – це ще один успіх. Ну і, безумовно, Зміїний, там взагалі унікальна ситуація. Тобто це була ціла комбінація заходів, які дозволили звільнити цей острів, який відігравав дуже важливу роль. І, на мій погляд, не дарма президент сьогодні там побував, бо дійсно ця, як її називали, скеля у морі або острів у морі, вона відіграє велике стратегічне і геополітичне значення. З точки зору безпеки суднопластва, з точки зору контролю Чорноморського шельфу і з точки зору збереження безпеки Одеси і всього регіону в цілому. Мені дуже цікава ваша думка. От, як військового, якщо порівняти, українська армія 24 лютого 2022 року і сьогодні – це дві різні армії? Ні, це одна і та ж сама армія, яка просто пройшла дуже тернистий і тяжкий шлях відновлення, мобілізації, отримання нової зброї, навченості і пройшла навчання на перейшла на іншу зброю, на стандарти, по суті, натівські, навчилася бити ворога і відчула саме головне – смак перемоги в тих битвах, про які ми щойно говорили. Це різні армії, наші зовні, але це одна армія, яка просто пройшла етапи еволюції в стислі у 500 днів. А якщо б от наша армія була на 24 лютого минулого року, настільки підготовленою. Як ви вважаєте, події розвивалися б інакше? Ну, історія взагалі не любить слово «якби». Ми не можемо зараз говорити, от, якби у нас там були космодесантники, чи ще щось, чи перемогли б ми, чи не напали б на нас. Сталося, як сталося, і кожен командир на той момент працював в тих межах, тих спроможності, які у нього були. Тому у нас схиблений сусід, по суті. І тому, чи сталося б війна, чи не сталося, по-моєму, ну, так навіть питання не стоїть. Вони все одно пішли. Так, як вони розпочали наступ, в принципі, всі військові перед початком повномасштабної війни казали, що так не воюють, так не працюють і не розробляють операції, і не входять в глибину території противника. Вони це зробили. Отримали, вибачте, за жаргонізм по щам під Києвом, Черніговом, Сумами, Харкові і так далі. І зараз вже воюють трошки по-іншому. Наскільки от вони еволюціонували? Наскільки вони змінили свою тактику? Ну, зараз росіяни, як відомо, перейшли до оборони. Спроможностей до наступу масованого вони не мають. Більше того, наш контрнаступ, який розпочався, він, очевидно, розтягує сили противника. Він не знає, що відбудеться наступного дня там, чи через тиждень. І він змушений дуже ціпко тримати оборону проти наступу наших військ. І це дуже сковує дуже великі його сили і не дає йому думати про щось інше. А щодо, от, ви вже зазначили, стосовно нашого контрнаступу, стосовно нашого контрнаступу, який всі дуже очікували, дуже великі сподівання були, і зараз вже люди починають казати, деякі, не всі, але деякі починають казати, що от, ми вже втомилися, ми очікували, що все це буде швидше. Але є реальність, і це поле бою, і там саме вміння воювати все вирішує, і те, наскільки підготовлений наш противник. Як вважаєте, чому все-таки таке повільне просування?
Я дякую вам за розуміння. Абсолютно ви праві, що військова праця – це дуже тяжка праця. Всім, хто не задоволений темпами наступу, ми можемо запропонувати одягнути не так багато вже екіпірування, шолом, бронежилет, БК, взяти автомат і просто пройтися там лісом чи полем 6 кілометрів, не так вже і багато. І потім подивитися на стан здоров'я цієї людини. Тому я особисто солідарний абсолютно з нашими високопосадовцями, посадовими особами, які кажуть, що не треба чекати якогось дива. Військова наука не передбачає фантастичних якихось проривів. Це тяжка праця, яка винагороджується потім звільненими селами, містами українськими. І це життя наших оборонців, які ми маємо цінувати. Абсолютно справедливо. Будь-який різкий наскок темп – це ризик. А вже було повідомлено, що ми не ризикуємо огульно життями наших військовослужбовців, а розробляємо операції відповідно до плану. Наскільки ворог зміг підготуватися до цього наступу? У ворога був час підготуватися, і ми це бачимо. Особливо відмічають всі, і аналітики, і військові, що ворог дуже велику увагу приділяє фортифікації, інженерним загородженням, мінним полям і прикриттям флангів. Тому пройти його оборону досить складно. Не слід вважати ворога дурним. Він теж вчиться. І вчиться добре, на превеликий жаль. І школа інженерної підготовки у них хороша. Тому і так складно подолати їхній опір, і тим цінніша буде наша перемога. Давайте послухаємо, що кажуть самі воїни, які знаходяться на передовій, адже 500 днів Великої війни змінили звичне життя кожного з нас. Проте, як змінилася сама війна за цей період, знають тільки наші захисники, які мужньо дають відсіч ворогу на передовій. Тож давайте послухаємо. Війна триває не 500 днів. На жаль, не всі люди це розуміють і важливо це усвідомлювати. Війна, як сказати, вона як спочатку була дуже важкою. Ну і так по сьогоднішній день. Мені здається, що чим раз воно важче, але якось стараємося ми ворога відбивати. Воюємо дуже в тяжких умовах. Війна стала більш мобільнішою, більш технологічнішою. Більше динаміки, більше боєприпасів використовується. Новітні системи. Геть нова армія, бо ми проходимо навчання за кордоном. У нас змінюються цінності, тактика війни. З кожним днем ми ворога відтісняємо, і Збройні сили з кожним днем стають все сильніші і сильніші. Пане Юрію, ну от наші військові кажуть, що війна стала більш мобільнішою, більш технологічнішою, більш швидкою. І, власне, нам потрібно озброєння, те, яке буде відповідати всім цим вимогам. А як вважаєте, чому от відбувається так, що спочатку ми показуємо успіхи на фронті, і потім нам західні партнери дають озброєння? Чому не навпаки? Чому не дати нам це озброєння, не зберегти життя наших військових, і ми тоді покажемо ще більше успіхи? Ну, дивіться, це запитання в першу чергу треба переадресувати нашим політикам, нашим відповідним установам і організаціям, які проводять, власне кажучи, міжнародну політику в нашій державі. Щодо надання нам військової допомоги, будемо говорити так, ані Америка, ані Європа в глобальному розумінні, тобто з перспективою там десятки років, не збиралася воювати. Тому і техніка знімалася з консервації, просто з коліс. Тому і рішення про надання того чи іншого озброєння приймається, ну, з певним, скажімо так, з певною дискретністю в обговореннях. І надходить вона теж відповідно до стану логістики. Тому говорити про те, що нам мало дають, нам неправильно дають, або ще якось, це буде в корні невірно, я вважаю. Дають так, як можуть давати цю техніку. І потім не слід забувати, що дати техніку – це не штука.
і не шутка. Дати техніку – це означає ще навчити людей, розробити методики, знайти, перекласти всі програми. Да, українці б'ють рекорди по здатності навчатися на нових зразках озброєння. Але це теж потребує часу. Немає чарівної кнопки «все добре», і батальйон умовний на новій техніці поїхав у наступ. Все від домовленості про надання нового виду техніки до її реальної появи на фронті потрібен час, і це об'єктивність. А найнеочікуваніше рішення стосовно озброєння, яке нам надали, яке ви могли от виділити з усього? Ну, я такого навіть виділити не можу. Все було очікуваним і жаданим, оскільки, розумієте, воювати на радянській техніці, радянськими боєприпасами проти радянської, великої радянської армії, малої радянської армії, я маю на увазі українську, в вигляді маленької радянської армії, це безперспективно. Надання нам західних зразків – це ще один крок до того, що ми переможемо в цій війні, бо цю гідру здолає тільки мобільна, навчена, високотехнологічна армія, яка в якій в режимі реального часу відслідковується обстановка і приймається рішення на застосування сил і засобів. Сполучені Штати прийняли рішення все-таки надати нам касетні боєприпаси. Наскільки вони нам зараз важливі, наскільки, які взагалі ми зможемо з ними виконувати задачі? Ну, я висловлю думку своїх колег, що нам будь-які боєприпаси калібром там від 7,62 до 203, там 210 міліметрів, вони всі важливі. Україна мала величезні запаси в свій час радянського озброєння, але все це має, ну, це вичерпний ресурс, який закінчився, і для того, щоб логістика бойова була безперервною, така допомога нам вкрай необхідна. Щодо конкретно касетних боєприпасів, це дуже посилить спроможності нашої артилерії. Причому касетні боєприпаси, вони існують в багатьох модифікаціях для багатьох калібрів. Тому я думаю, що такий крок дуже сильно посилить нашу артилерію. Ну, а відтак і піхоту, і танкістів, і всіх інших. А щодо літаків F-16, які от ми всі очікуємо, і стосовно от вашого флангу північного, наскільки от це озброєння підсилить навіть північний фланг, які задачі можна буде використовувати, і, наприклад, протидіяти і тим же шахедам, і тим ракетам, які залітають теж з півночі? Ну, хай вибачать мене колеги з повітряних сил, що я в такий спосіб трошки заходжу на їх територію, але скажу, що будь-які літаки в комплексі поставки, вони мають дуже велике значення. Сам літак, він вартий того, чого він вартий. Літак – це і технічне обслуговування, це і технічна частина на аеродромі, це підготовлення аеродроми, технічний склад, який обслуговує ці літаки, і льотчик, безумовно. І якщо ми отримаємо такі літаки і льотчиків навчених працювати на цих літаках, це буде велика потуга в нашому небі, оскільки кріпко, дуже міцно прикрити наше небо – це одне з завдань першочергових. А F-16 – це хороша машина, одна з наймасовіших, яка добре себе зарекомендувала, в принципі, хоча там уже страшно сказати, я перший раз читав про F-16 ще в газеті, здається, «Червона зірка», да? От, з того часу минуло десь років 35-40. Цей літак пройшов в силу вселенної модернізації, до нього дуже багато розроблено озброєння, у нього покращені характеристики надзвичайно з того часу, як перший літак покинув General Dynamics, цей завод. І це в цілому, якщо не один літак, а їх буде, ми сподіваємося, багато, воно таке явище дозволить нам прикрити небо, прикрити наші об'єкти критичної інфраструктури. І, ну, будемо сподіватися, нарешті Україна буде менше страждати від терористичних атак росіян. Давайте детальніше поговоримо про те, що відбувається вже на землі, на північному фланзі. Але спочатку невеликий сюжет.
Майже 450 кілометрів спільної межі з білорусами має Рівненщина і Волинь. Усі 500 днів Великої війни рубіж у цих регіонах непорушний. Попри це, лінію оборони розбудовують і донині, і у разі, якщо окупанти наважаться все-таки піти з того боку, їм дадуть відсіч. Впевнена моя колега Сніжана Сидорук. Її матеріал далі. Перекопано, загороджено та заміновано. Так виглядає єдиний міжнародний пункт пропуску з Білорусі на Рівненщині. Колись цивільний об'єкт перетворився на військовий. Ось уже більше року тут розбудовують лінію оборони. Це напрямок Лунини-Сарни. Уже викопана і друга лінія протанкового рову. Також встановлено вже паркан січетий типу ягоза, а також проводяться роботи по встановленню січетого паркану і додатково встановлення лінії тетраедичних фігур. Єдиний асфальтований шлях, який сполучав дві країни, тепер радше нагадує смугу перешкод. До межі так легко не підступитися. Не фіксуємо жодного порушення, так? Жодного порушення кордону навіть не фіксується і їхня розвідка по всій території. Проінспектувати, наскільки посилено охорону північного кордону на Рівненщину, приїхав командувач об'єднаних сил ЗСУ. За той час, коли я крайній раз працював, що наростили? Уже доставлено близько 800 тетраїдів, тетраїдичних фігур. Також дорито повністю рів другий. Над тим, щоб надійно укріпити кордон, на Рівненщині працюють усі сили оборони. Ситуацію у прикордонні постійно відстежують спецслужби. Класичних ДРГ, які проникали на територію нашої держави, на нашій ділянці кордону Рівненської області, таких не фіксувалось. Рівненщина має з Білоруссю 229 кілометрів спільної межі. Усі 500 днів Великої війни кордон тут був і є непорушним. Це точно не привід для того, щоб розслабитись. Ми розуміємо ймовірні маршрути загроз, які є на території області. Фактично не зупиняємося в провадженні фортифікаційних споруд. Ситуація повністю контрольована та безпечна. Станом на зараз. Але ми продовжимо нашу роботу, щоб завжди бути готовими до адекватного реагування у разі зростання військової загрози. На даний час ПВК «Вагнер» не відмічено перебування на території Республіки Білорусь. От десь приблизно 2 кілометри нашого лісу, а наступний ліс є. Прикордонників прикривають військові. Тероборонівці запевняють, готові дати відсіч будь-кому, хто наважиться піти з того боку. Можливо, зміниться тактика ворога, можливо, зайдуть не білоруси і не зовсім росіяни. От, посіму нам треба теж готуватися тактично в іншому плані, щоб тікати не по трасі, а буквально із поля. Наше бажання його знищити і вигнати з нашої землі. Ми готові до всього. А скільки часу зайняло, щоб знищити дорогу? А ми цю дорогу знищили на другий день війни. А це вже Волинь, пункт пропуску Доманове. Тут теж від білорусів давно відкопалися ровами, відгородилися бетонними парканами та встановили мінні пастки. Тут заміновано. Я розумію. І автомобілі ці також заміновані. Автомобільний шлях, який поєднував колись дружні країни, тепер неприступний для ворога. Ним ніяк не проїхати, навіть пройти важко. Безпосередня лінія державного кордону загороджена і затягнута колючим дротом. Від прикордонного знака до білоруського пункту пропуска 600 метрів. Волинь має з Білоруссю 214 кілометрів спільної межі, і вся вона дотепер укріплюється. Це суцільний паркан на деяких напрямках, в тому числі залізобетонний паркан, цей паркан з ягози, це і інші хитрощі, які ми використовуємо в інженерному відношенні для стримування як військової техніки, так і живої сили противника. На нашій ділянці взагалі не було жодної провокації. Та з таким сусідом спокійним не будеш, кажуть охоронці північного кордону, тож за ним стежить цілодобово, що робиться у прикордонні, видно навіть в обласному центрі. А це майже 150 кілометрів звідси. Є і стіна, є і колючка, є у нас камери спостереження. В Луцьку є у нас ситуативний центр, з якого ми все бачимо, що відбувається на проблемних ділянках кордону. Кожного дня ми розуміємо, що є загроза вторгнення зі сторони Білорусі. Окрім цього, будемо підвищувати готовність і наших прикордонників, а також підрозділів Збройних сил України, які прикривають ділянки державного кордону. За рахунок їх докомплектування важким озброєнням, іншими технічними засобами, які необхідні. На сьогодні в Україні діє державна програма відбудови кордону. Відповідно до неї основні етапи робіт інженерного облаштування планують завершити
досягти до кінця року. Повністю прикрити білоруську ділянку кордону за напрямком інженерного облаштування. Це буде от і рви, це будуть і позиції, інженерні конструкції, це будуть от і МЗП додаткові, це будуть огорожі, це будуть вишки, відеокамери, тепловізори. Ми впевнені про те, що наші кордони будуть недоторканими. Готові до надання відповідної відсічі ворогу. З-під білоруського кордону з вірою у перемогу та всі сили оборони України Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон» і «Єдині новини». Нагадаю, гість нашої студії Юрій Повх, полковник, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Північного напрямку. Пане Юрію, ну от, власне, ми побачили, що північний кордон і північний фланг, він постійно готується. Наскільки от ви б взагалі могли оцінити оцю підготовку на тепер? Ну, про підготовку і готовність військ, в принципі, в сюжеті розповів командувач угрупуванням військ «Північ». Але що хочу сказати, кожного тижня, в принципі, встановлюються нові загородження, кожного тижня встановлюються нові завали, робляться міні-поля нові, тому ворогу там пройти буде, ну, в принципі, дуже тяжко. Крім того, ми ж розуміємо, що війна зараз у нас сучасна, тому недарма ви чули в сюжеті про камери спостереження, а це означає тотальну і глобальну розвідку, в тому числі і в глибину території ймовірного противника. Тому саме головне – це контроль обстановки. А якщо ворог, такий не сповна розуму, знову-таки піде з цього напрямку у глиб нашої території, звісно, він може там подолати рви, там протитанкові загородження, але там далі його буде зустрічати дуже злі артилерія, піхота, танкісти, які, ну, в принципі, дадуть відсіч на 100%. Я в цьому впевнений. Я був на одних з навчань в Чорнобильській зоні нещодавно. І, знаєте, я був дуже не здивований, а вражений злагодженістю наших військових. Як часто проходять такі вишколи? Ці вишколи проходять постійно. В тій точці, де ви були, там, в принципі, водночас може займатися десь близько роти особового складу. Туди прибувають люди підрозділами, це не випадковий збіг осіб. Це проводиться навчання в складі підрозділу, який, як ви бачили, може долати смугу перешкод, проходити обкатку танками, відпрацьовувати на тактичному полі з бойовою стрільбою вправи у наступі або в обороні. А також там є зараз новинка, вже побудовано імітація міської забудови, де особовий склад може відпрацьовувати дії під час наступу у міській забудові. Відповідно, відпрацьовувати вправи, методику дій особового складу в штурмовій групі. Як ви вважаєте, якщо ворог знову піде на територію атомної станції, зможемо утримати цю територію, зможемо утримати станцію, щоб не віддати? Військовослужбовці Збройних сил, стратегічного групування військ «Північ» зроблять це необхідне для того, щоб ворог не просунувся там ані на метр. А якщо просунеться, то буде повернути вже в трошки іншому агрегатному стані. Скажіть, будь ласка, чи цікавилися долею тих військових, які російських військових, які копали окопи в Рудому лісі? От що з ними зараз? Ну, про це було багато повідомлень і чуток, але, ну, людина, яка хоч трошки вчила фізику і знайома з такою дисципліною, як РХБЗ, ніколи б такого в житті не робила. Мені дуже дивно, бо, ну, ці солдати, вони ж не по своїй волі там копали окопи, правильно? Їм це наказали робити офіцери, які проходили спеціальний курс відповідної підготовки у військових училищах. Для мене особисто це показник деградації офіцерського складу російських військ. І ще принагідно зазначу, там же ж наступала еліта, так звана, Збройних сил, яку вже перемололи на наші артилерісти і танкісти. А що ж тоді казати про підготовку іншого особового складу і інших офіцерів, які зараз воюють? Тобто, це для мене показник такої безглуздості абсолютно, і тим більше з точки зору тактики не було там ніякої необхідності копати саме там.
вони могли пересунутися трошки далі і попрацювати на іншій території. Для цього вони хоча б могли послухати свого так званого хіміка, да, який є у кожній частині. Вони цього не зробили. Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви прийшли в нашу студію. Але, на жаль, наш ефір добігає кінця. Будемо раді бачити вас ще. Дякую. Нагадую, що гість нашої студії був Юрій Повх, полковник, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Північного напрямку.